Головне завдання жінки – бути матір'ю. Цей стереотип, на жаль, все ще поширений в Україні. Як наслідок, 41% опитаних у 2021 році українців повідомили, що в їхніх родинах переважно або винятково дітьми займаються жінки. Але чи стоїть за словами про священність материнства реальна робота і створення комфортних умов для жінок, які стали або планують стати матерями? І що відбуватиметься в Україні у цьому питанні на нашому шляху до ЄС? Мене звати Яна Брензе, і це розмова про гендерну рівність із народною депутаткою України Інною Совсун. Пані Інно, я вас вітаю. Доброго дня. Кілька років тому стався дуже симптоматичний скандал. У Рівному депутатку зацькували за те, що вона прийшла на роботу із дворічною дитиною, на якийсь публічний захід. І там сипалися коментарі, чи не могла ти залишити її в дитячому садочку, а куди ти ще її притягнеш. На вашу думку, такий скандал міг би статися зараз? І що з тих пір у нас змінилося у темі захисту жінок, які або щойно народили, або ще займаються, окрім своєї роботи, доглядом за дитиною? Дуже правильно сформульоване питання. А що змінилося за цей час? Тому що, знаєте, я як людина, яка багато займаюся питаннями прав жінок і давно, подекуди тобі здається, що ти весь час робиш одне й те саме, і результату немає. Але насправді, якщо подивитися ситуацію 10 років тому і сьогодні, то насправді все-таки зміни відбуваються. Давайте пригадаємо, коли наш попередній горе-президент Янукович говорив про весну і прекрасних українських жінок, які роздягаються на вулицях Києва, то це викликало реакцію, але не таку аж бурхливу. Ну, тобто там хтось посміявся, хтось там сказав, що це недоречно, хтось сказав, ой, Янукович, і правильно сказав, що це глобальна проблема з Януковичем є, і так далі. На сьогодні будь-які сексистські скандали, які виникають, вони виникають. Не будьмо там надміру оптимістами, вони з'являються. Але вони викликають геть іншу реакцію суспільства. В тому числі в парламенті, коли виникали якісь скандали, якісь сексистські висловлювання, то, я не скажу на 100%, але в публічному просторі висловлюється геть інша позиція. І людину, яка висловлює сексистські висловлювання, вже публічно ганьблять, публічно закликають до того, аби вибачитися. І мені здається, що все-таки, хоча подекуди здається, що зміни надто повільні, але інколи треба визнати, що все-таки зусилля поколінь жінок і чоловіків, які до них доєдналися, вони таки дають результат. І насправді ситуація сьогодні з питаннями прав жінок, гендерної рівності, вона є іншою, ніж була 10 років тому. І історія про Рівне, вона теж показова. Мені видається, що на сьогодні є значно краще розуміння в суспільстві того, що якщо ми говоримо про священний обов'язок, мені не подобається слово обов'язок, як зобов'язання, але там можливість бути матір'ю, чи вибір бути матір'ю, то це не просто декларативні слова і привітання на День матері, але це також створення адекватних умов для того, щоб ти могла бути матір'ю і водночас виконувати якісь інші функції, чи в приватному житті, чи в суспільному житті і так далі. І мені видається, що сьогодні все-таки значно більш нормально сприймаються якісь речі, коли, добре, якщо жінка є матір'ю, у неї є маленька дитина, то давайте говорити про те, де вона зможе цю дитину погодувати, коли вона прийшла на роботу. Тобто ми переходимо з дискусії про те, це правильно чи неправильно, в дискусію про те, як це організувати, хто за це має заплатити, це теж легітимне питання, але точно ми не цькуємо жінок за те, що вони там приходять на зустрічі з дітьми. Я сподіваюся, що наступним кроком в цьому буде, що ми не будемо цькувати чоловіків, які приходять на робочі зустрічі з дітьми, тому що, окрім захисту материнства, нам також треба підтримувати і батьківство, власне кажучи. Ми про це з вами обов'язково поговоримо. Просто в темі материнства, знаєте, дивує те, що з кожного кутка лине про те, що жінка, матір – це так прекрасно, але коли ти народила дитину, влаштуватися на роботу складно, банально з візочком виїхати складно, тому що не всі вулиці обладнані з'їздами, пандусами тощо. І сиди собі вдома з дитиною і радій, на вулиці, не дай Боже, ти її нагодуєш, тому що одразу починаються ці фантазії про дефекацію, що ти ще на вулиці зробиш. І коли жінки зараз думають про те, чи ставати їм матерями, чи розглядати, якщо є таке бажання, взагалі цю опцію, то що держава може їм запропонувати? Який захист для жінок, які вагітні, які щойно народили, які доглядають за дитиною і при цьому хочуть працювати? Перше, глобально, на що треба звернути увагу, що тут є два виміри цього питання. Перше, що держава може гарантувати, зараз про це поговоримо, але також, звичайно, дуже важливо це сприйняття в суспільстві цього. І суспільство має зрозуміти, що, перше,
що це не просто лозунги про підтримку материнства, що це потребує конкретних дій. Друге, що подекуди це може передбачати якісь незручності або, не знаю, зміну поведінки для інших членів суспільства. І що суспільство має максимально підтримувати матір чи майбутню матір в тому, що вона прийняла рішення, власне, стати матір'ю дитини. Тобто це не просто, скажімо так, це не просто державними заходами має вчинятися, це має бути розуміння з боку суспільства. Але що стосується держави, то, звичайно, що суспільство діє через державу, держава є інструментом реалізації якихось суспільних задумів, і тут, власне, у держави є якісь більш прямі зобов'язання, і насправді на рівні законодавства у нас досить багато чого зафіксовано. До прикладу, перше питання, жінка вирішила стати матір'ю. Скільки є скандалів до цього часу, до речі, про те, що коли жінка, особливо молодшого віку, влаштовується на роботу, класичне питання: а коли ви збираєтесь народжувати? А заміж не збираєтесь? А що у вас по дітях? А що у вас з чоловіком? А які у вас плани на життя? Я хочу одну важливу річ сказати. Це вже сьогодні є протизаконним. Закон забороняє ставити такі питання при влаштуванні на роботу. Знаєте, я вчора зі своїм чоловіком провела експеримент, кажу: Віть, а скільки разів, коли тебе брали на роботу, тебе питали, чи ти одружений, чи плануєш ти мати дітей? Він каже: я не пам'ятаю. Кажу: Віть, якби це було, ти б це пам'ятав, тому що мене це питали майже кожен раз, чи планую я дітей. Ось, так от, ті, хто вас це запитували, порушували закон. Тобто це та ситуація, де закон є, але він просто привселюдно, постійно, методично порушується. Я думаю, що тут є дві причини. Причина перша – люди не знають, що це заборонено з обох сторін. І роботодавці, і ті, хто наймаються на роботу. Тому тут важливий елемент просвітництва. Якщо вам таке питання задають, ви маєте можливість поскаржитися з цього приводу. Чи то в цивільному порядку, чи то до органів захисту праці. Має бути якась користь від них, вони повинні за таким слідкувати. З іншого боку, є питання того, що це порушується свідомо. Чому? Тому що роботодавці в тому числі не розуміють, і це дуже важливо зрозуміти, вони не розуміють, що вони тим самим погіршують якість працівників, яких вони беруть на роботу. Тому що якщо у роботодавців, тому що треба запам'ятати, що чим більший пул людей, серед яких ти обираєш собі майбутніх працівників, тим у тебе більший вибір. Розумієте? Якщо ти обираєш тільки серед чоловіків, певного віку, то ти апріорі обираєш, у тебе менше вибір, ти обираєш гірших кандидатів собі. Натомість, другий аргумент, і це статистично правда, чоловіки, до прикладу, частіше змінюють місце роботи, ніж жінки. Тобто так, ти можеш взяти чоловіка, він не народить, вочевидь, в силу фізіологічних обставин, але він від тебе піде через рік, тому що такий паттерн поведінки в чоловіків. Знову ж таки, не в усіх, я не кажу про 100%, але так само не всі 100% жінок народжують. Ось. Тобто у роботодавців це спрацьовує як рефлекс, але вони не думають про те, що це звужує їхнє поле пошуку працівників. Друге, що вони обирають просто гірших працівників, якщо вони обмежують жінок. Я вже мовчу про те, що не з точки зору їхнього інтересу, а з точки зору суспільного інтересу, вочевидь, що це теж неправильно. Тому що коли у нас 50% чи 51% в українському випадку відсотків суспільства обмежені в доступу до роботи, в якій вони можуть бути продуктивними членами суспільства, то це гірше для всього суспільства. Коли жінки в суспільстві не можуть реалізовуватися, то страждають не тільки ці жінки, страждає суспільство в цілому, тому що є безліч досліджень, які показують, що чим краще реалізовуються жінки в суспільстві, тим багатшим є це суспільство. Тобто ми є біднішими через те, що ми обмежуємо можливість професійної реалізації жінок, в тому числі через ось такі, начебто, невинні запитання про те, коли ви дуже звичні, я ж нічого такого, я ж просто спитав. Плюс додамо до цього, що, звичайно, коли таке питають, то тут присутнє таке стереотипне уявлення про те, що якщо народять в родині, то це буде відповідальність жінки потім. Але якби роботодавець знав, що в цю 3-річну відпустку може піти що чоловік, що жінка, розумієте? Або ми взагалі можемо поговорити про терміни цієї 3-річної відпустки, тому що 3 роки – це дійсно довгий період, і за умови функціонування мережі ясел,
то звичайно, що можна було б говорити про скорочення цього періоду. Зараз, коли цих ясел немає, то звичайно, що 3 роки це вимушено, але принаймні тоді це роботодавець має розуміти, що це може щось з жінкою, що з чоловіком трапитись. І тоді все, ти приймаєш, це ризик можливий, з економічної точки зору я розумію, але тоді ти думаєш не тільки про жінок, тобто ти тоді, в принципі, трошки інакше мислиш, тобто ти не стереотипізуєш жінок. Я була кілька років тому у Швеції, знімала сюжет саме про те, як там чоловіки йдуть в декрет, і для новин ми показували прекрасну родину, жінка-українка, яка приїхала в Швецію, і чоловік швед, і він був уже в декреті, вона 9 місяців побула в цій відпустці, і він пішов, і це абсолютно для їхнього суспільства нормально. Це максимально стимулюється державою, це максимально стимулюється роботодавцями, вони доплачують чоловікам до зарплати ще якийсь відсоток, аби він пішов і точно був з цією дитиною. Але у засновках цього процесу аж ніяк не благодійність була. Це не тому, що шведи дуже добрі, дуже хороші люди, вони прагнуть рівності у всьому. Там був винятково економічний засновок, тому що вони побачили, що величезна частина робочої сили, жінки випадають на роки, втрачають свій потенціал через те, що вони довго з дітьми, і треба з цим щось робити для того, аби жінки не випадали із ринку праці. Мені складно уявити, коли в Україні буде така система, як у Швеції, тому що зараз справді на цю економіку нашарувалося дуже багато правильних речей. Батьки залучені в спілкування з дитиною. Нема такого, що тата ми бачимо 15 хвилин перед сном. І в Україні певні кроки до цього вже робляться. Але які точки, на вашу думку, є найпроблемнішими? Що треба зробити не тільки законодавчо, а й в головах людей для того, аби похід батька у відпустку з догляду за дитиною був прийнятною і нормальною нормою в суспільстві? Перше, що треба сказати, я завжди кажу, коли мене питають, який найголовніший крок з точки зору впровадження гендерної рівності в країні держава може зробити, я завжди відповідаю, що це забезпечення адекватної мережі ясел і дитячих садків. Тому що, дивіться, що б ми не робили, що б ми не казали, якщо ти на 3 роки випадаєш, тому що до 3 років тобі просто немає куди віддати дитину, а у нас майже немає ясел, які беруть до 3 років. А 3 роки – це дуже довго. Незалежно від того, чи це мама чи тато, а 95% ймовірності, що це буде мама, це все одно довгий проміжок часу. Тобто те, що нам терміново треба робити, це все-таки робити таку мережу ясел і дитячих садочків, щоб якомога більше дітей могли в них потрапляти. Звичайно, що за умов, що батьки хочуть і так далі. Але я впевнена, що більшість батьків захочуть. З багатьох причин, і просто тому, що 3 роки сидіти в декреті – це виснажливо психологічно, і тому, що люди втрачають кваліфікацію, контакти, зв'язки. І з економічної точки зору. Це дуже дорого не працювати. Це дорого не працювати і жити на зарплату тільки одного з батьків. Я мовчу про те, що є родини, де просто є тільки мама або тільки тато, і це взагалі неможливо. От що робити, якщо, не знаю, я знаю історію родини, де жінка померла під час пологів, і чоловік залишився сам. От що йому робити, куди йому дівати дитину? 3 роки він може піти в декрет, але, звичайно, що виплати ті, які ти отримуєш просто за 3 роки в декреті, вони смішні. Звичайно, що ти не зможеш на них жити, тим паче утримувати дитину. Тобто, вочевидь, що питання ось це розвитку мережі ясел – це засадничо. Ми ігноруємо це питання, але насправді, скажімо так, вибудувати систему, навіть якщо ми захочемо, щоб мама і тато ділили цих 3 роки, це все одно буде дуже складно і дуже дорого. Нам потрібні ясли, які будуть брати дітей приймати дітей меншого віку. Як ще одна опція, так, абсолютно. І я впевнена, що дуже багато батьків цим скористаються. Друге питання – це дійсно цього більш справедливого розподілу навантаження цього. Тому що можна говорити про те, що жінки, які годують груддю, звичайно, що їм простіше бути вдома, хоча теж не завжди, до речі. Тобто є жінки, яким навпаки потрібно мати можливість вийти за межі будинку, не бути постійно прив'язаною до дитини, тому що це теж психологічно виснажливо. Комусь це легше дається, комусь складніше, люди різні. І я навіть в Швеції знаю, я теж Швецію дуже добре знаю, тому що я навчалася рік в Швеції і підтримую багато зв'язків в Швеції. Я знаю, що там навіть є родини, де тато бере першу частину відпустки, от коли дитина, може не перший місяць, звичайно, коли жінці фізично треба відновитися після пологів, але беруть першу частину відпустки, навіть коли мама ще годує, просто тому що сам факт догодування і цієї фізіологічної прив'язаності, це ж по-різному жінки сприймають. Для когось це в радість, а для когось це навпаки дуже виснажливо.
І є, я знаю історії, де тати брали цю першу частину відпустки, де дитина найменша, аби у мами була якась психологічна перепочинок, можливість відійти від дитини і не бути постійно прив'язаною до неї. Тобто, але для того, аби це гарантувати, треба пам'ятати, що 3 роки суто економічно витягнути це дуже тяжко. Тому тут треба якось думати про скорочення цього періоду, але при цьому з кращими гарантіями. Тобто 3 роки з дуже маленькими виплатами – це безсенсово. Давайте говорити про 1,5 року, а з 1,5 року гарантовані ясла, але в цих 1,5 року ти отримаєш адекватні виплати. Це реалістичніший сценарій, який з точки зору батьків мені видається правильнішим. Що мені толку, що я буду 3 роки сидіти в декреті і отримувати якісь мізерні виплати від держави, і потім ще теж в 3 роки не зрозуміло, чи я знайду місце в садочку для дитини. Я це проходила. Особливо, якщо ви в спальному районі Києва живете, так? Так, абсолютно. Я ж це проходила, і я це дуже добре розумію. Мені видається, що якщо ми хочемо це стимулювати, то це має бути, можливо, коротший період, який не такий страшний з точки зору, в тому числі втрати кваліфікації, зв'язків і всього іншого. На рік ти можеш випасти з робочого процесу. 3 роки, звичайно, що це вже критично насправді. Але з адекватнішим забезпеченням. Тобто давайте тоді більші виплати робити на цю дитину, на підтримання цієї дитини, щоб родина бачила, що це можливо, що вони можуть витягнути суто матеріально цей процес. Ясла так. А для того, щоб чоловіки, і не тільки чоловіки, щоб і для жінок був прийнятним вибір, коли чоловік іде доглядати за дитиною, а не вона. Щоб це в голові якось, це ж, знаєте, в законі не пропишеш. Абсолютно. Тому я і говорила про те, що дійсно нам необхідно, щоб це було в тому числі суспільні зміни, що це держава може прописати що завгодно, але якщо чоловіки будуть вважати, що це нижче їхньої чоловічої гідності, що це принизливо, що вони не знають, як з цією дитиною бути. Або що, ой, я не вмію памперси міняти. Звичайно, бо жінки, вони ж народжуються просто вроджене вміння міняти памперси. Просто, це ж як же, звичайно, що ти вмієш міняти памперси. Вочевидь, що це не так. Вочевидь, що це просто навичка. Це просто навичка, яку абсолютно можна опанувати. Це не вища математика. І вочевидь, що це можуть чоловіки робити точно так. Груддю вигодовувати вони не можуть. По-перше, для цього теж є багато замін, альтернатив, але памперси міняти вони абсолютно спроможні так само. Але це треба проговорювати, про це треба говорити, плюс якимись прикладами показувати, що це правильно і в першу чергу для дитини. Тому що в такому випадку у дитини з'являється цей зв'язок з татом, який в дуже багатьох українських родинах тато – це така фігура десь подалі. Будеш погано себе поводити, то прийде татові скажу. І це, звичайно, я вже мовчу про те, що подекуди це виливається в геть інші моделі, де мама постійно така, наглядати і карати, фукіанське, коли мама постійно наглядає і карає, а тато тільки хороший приходить, приносить цукерочки. Це теж неправильно. Тобто є різні моделі, є і моделі, де я покличу тата і тато тебе насварить. Жодна з цих моделей, вочевидь, не є здоровою. Тому що в такому випадку один з батьків, чи то мами, чи то тата, виявляється хорошим, а другий поганим. Це теж неправильно. Вочевидь, що батьки мають мати спільні підходи до виховання дитини, і дитина має розуміти, звичайно, що мама і тато будуть різними, і вони просто різні особистості. Але не може бути так, що хтось один карає, а другий цукерки приносить. І це просто нездорово, це не корисно для дитини. І для татів це теж погано. Тому що потім вони не мають цього емоційного контакту з дитиною. А зрештою, коли ти народжуєш дитину, ти це робиш, тому що тобі хочеться, є ця істота, і ти її любиш, безумовно любиш. Але якщо ти не побудуєш нормальні стосунки з цією дитиною, то потім буде дуже тяжко цю любов реалізувати, поганий термін. Нести в собі далі. І підтримувати. Тобто мені здається, що ось про це треба пропагувати. Не через нав'язування, не через заборони, а навпаки, тому що це краще для всіх буде. І для діток, і для татів, і для мам, і для суспільства з економічної точки зору. Тобто, мені здається, ось так треба це показувати. Я завжди в своїй політичній діяльності керуюсь простим принципом, що наше завдання як політиків – це робити все можливе, аби люди були максимально щасливими. Це дуже просто і навіть примітивно сформульоване речення, але мені здається, що воно дуже важливе. І в тому числі, щоб і мама, і тата були щасливими. І треба визнавати, що у нас є багато нещасливих родин.
з різних причин. І давайте подумаємо, як зробити так, щоб вони були щасливішими. Тут я впевнена, як мама, як parent, не тому що я мама, так мама, тато, що емоційний зв'язок здоровий з дитиною, це теж те, що допомагає щастю людини. І допомогти встановити цей емоційний зв'язок – це дуже важливо. Але це дуже тяжко зробити, якщо перших 3 роки життя ти відірваний, а ще якщо є фінансові складнощі, і тато має працювати на 2 роботах, аби забезпечувати родину, і тата взагалі не бачать, то це, звичайно, трагічно. Але щастя точно не пропишеш в законі. Але якщо ми говоримо безпосередньо про законодавчу діяльність, на вашу думку, що в нашому законодавстві не працює у галузі забезпечення комфортних, нормальних умов роботи вагітних жінок, які щойно народили, мають доглядати, обирають доглядати за дітьми? Що, може, воно написано, але воно не працює. Починаючи з цих норм про заборону питати про твої плани щодо сімейного життя, закінчуючи, у нас в законодавстві, до прикладу, є норми, що для годуючих мам виділяється додатковий час на годування, або там навіть скорочений графік дається і так далі. Тут є декілька проблем. Перше, є ситуація, де це виконується. Я не хочу казати, що це на 100% не виконується. Я знаю, є компанії, які облаштовують простори для того, аби мами могли годувати. Я знаю компанії, які облаштовують дитячі садочки для того, щоб… Це одиниці. Це одиниці, але це хороші приклади. І я, до речі, спілкувалася з власниками таких компаній, і вони кажуть, мені це вигідніше, тому що я в людину інвестував гроші, людина отримала якусь кваліфікацію, на неї зав'язані якісь процеси, якісь проекти, от я з айтішниками спілкувалася, тобто якісь контакти вже. А зараз заводити нову людину мені для себе гірше буде, мені простіше облаштувати ясла, заплатити 1-2 людям, які будуть доглядати маленьких дітей, а ці працівниці вийдуть на роботу і будуть просто відлучатися, погодувати дитину. Або коли вже не годують, все одно десь поруч дитина, в тому числі організаційно, тобі не треба їздити десь відвозити, тебе на роботі ти можеш дитину влаштувати. Тобто такі приклади є, але вони дуже обмежені. І це один з тих прикладів, де не працюють ці правила, які навіть державою встановлені. Плюс чомусь на людей, які раз в півгодини ходять на перекур на 10 хвилин, дивляться нормально, а на маму, яка раз на 3 години піде погодувати, можуть ще й косо дивитися. Чому? Не прийнято, і так далі. Тобто, вочевидь, що тут є питання якихось, і прямого виконання законодавства, при цьому, звичайно, також питання культури, в організації певні, що це нормально, ми таким чином заохочуємо їх виходити на роботу. Тобто, вочевидь, що ці норми зараз не працюють в повній мірі. Я б радше сказала так, що мало де вони працюють. Але у нас є ще блок законодавства, який покликаний аж надто турбуватися про жінок, про материнство і навіть вирішувати за матерів, як їм треба себе поводити. Наприклад, заборонено законом у нас робота вагітних і молодих матерів в нічний час. Заборонені відрядження для цих жінок, заборонена понаднормова робота. Наскільки я розумію, в законодавстві Європейського Союзу це формулюється як заборонено змушувати. Тобто не можна жінку з дитиною малою примусити поїхати у відрядження. А у нас за тебе законодавець вирішив, що ти не маєш цього робити. І я знаю випадки, коли жінка хотіла поїхати на науково-практичну конференцію, маючи маленьку дитину, їй заборонили, а її чоловікові, який батько цієї дитини і працює разом з нею, дозволили, тому що у нього немає дитини до 3 років, як виявляється, а у неї є. Чи взагалі в фокусі уваги парламенту ці питання? Коли ми можемо розраховувати на те, що жінкам дадуть вибір, працювати їй вночі чи не працювати їй вночі? Це дійсно таке в патріархальному суспільстві, таке патріархальна опіка, замість того, щоб давати можливість людині. Дійсно, ми повинні гарантувати якісь безпечні умови праці, але пряма заборона відряджень, це просто смішно, абсолютно, так. І, звичайно, що це треба змінювати. Я думаю, що ми повернемось до цього питання. У нас і так за останніх 2-3 роки досить багато змін відбулось, в тому числі декрети для татусів після народження дитини. Тобто ми потрошки працюємо, ми стараємося, чесно, це змінювати. Про відрядження, дякую, що нагадали, треба буде повернутися до цього питання, тому що з двох перспектив. Тому що з одного боку роботодавець теж для себе тоді думає, у неї буде дитина,
Мені вона треба ніхто не буде її поїде, відправити у відрядження, і навіть якщо вона захоче, я ж буду порушувати закон. Роботодавець буде брати на себе тоді ризик, навіть якщо вони між собою погодяться. Ну, з науковою конференцією це ж типовий приклад. Там, якщо пара, двоє викладачів в університеті чи науковців якихось, то вочевидь, що це досить гнучкий графік роботи, більш-менш. Ось. Де пара точно може між собою домовитися, хто коли дбає про дитину. І абсолютно немає жодних причин одного з батьків обмежувати в цьому. Але навіть якщо роботодавець погодиться на це, він може не захотіти взяти на себе цей ризик юридичний. Бо хто його знає, потім вона почне з тобою судитися, скаже, що ти змусили. Або просто прийдуть якісь заздрісні колеги, які не хочуть, щоб людину відправляли, і подадуть звернення в органи охорони праці про те, що роботодавець порушує цей закон, навіть якщо обидві сторони погодилися на це. Тобто, звичайно, що такі речі треба прибирати з законодавства, і про роботу в нічний час. А може комусь зручніше в нічний час працювати? Так часто жінкам зручніше, тому що вона, бідна, цілий день тягне домашні питання, а їй треба ще за щось жити, і вона погоджується на роботу в нічні зміни, а коли це заборонено законом, то це починається робота не оформлена і ще менше захисту отримується жінка. Абсолютно. Або, можливо, там якійсь родині зручніше, треба дитину дивитися, хтось вдень дивиться, хтось вночі. Словом, такі речі, звичайно, що держава не повинна регулювати. Це питання індивідуального вибору. Наше завдання як законодавців забезпечити умови, де будь-яке з цих виборів приймається і захищений. А не нав'язувати певну єдину стандартну модель поведінки. Те саме стосується з особливо небезпечними видами робіт. Ось це популярний цей мем антифеміністів. Так що тепер жінка на шахту піде? Шахта – це улюблене. Це зазвичай говорять люди не які з шахти. ніколи не були в шахтах, абсолютно. Дивіться, я вірю, що в шахту не хоче, що більше жінок не хоче йти в шахту, так само, як і більшість чоловіків. Давайте чесно скажемо. А це приклад про шахти, він, звичайно, прекрасний. Скільки у нас там 0,05% населення працює в шахтах. Але всі кричать про шахти. Кожного разу, коли говориш про гендерну рівність, то тобі згадуються шахти. Звичайно, що якщо жінка, а якщо іншої роботи немає, до прикладу. Що це такий регіон? Маленький регіон, і робота в шахті, це ж теж може різне передбачати, це не обов'язково небезпечна робота. Одним словом, це, звичайно, що всі обмеження, які необхідно знімати, і ми потрошки працюємо над цим. Тобто ключове, щоб це була історія про вибір. Якщо ти поінформована про всі наслідки роботи в шахті, умовно кажучи, якщо ти підготовлена до цієї роботи і все розумієш, то, можливо, ти сама ухвалиш про себе рішення без оцієї токсичної опіки, коли я знаю, як тобі краще, тобі точно сподобається, сиди, так? Так, абсолютно. Звичайно, що це просто принизливо по відношенню до жінок. Ми припускаємо, що вони не спроможні самостійно прийняти якесь рішення. І чому це вони не спроможні прийняти це рішення? Вони цілком спроможні прийняти це рішення. Ми ж не забороняємо чоловікам палити. Це погано для їхнього здоров'я, це дуже небезпечно, це погано для майбутніх дітей, дуже погано. Ми ж не забороняємо це робити. А ви знаєте, наскільки тут цікаво з цим палінням, якщо такий трошки оф-топ зробити, коли жінці роблять зауваження про паління і говорять, ти ж майбутня матір. Але коли чоловікові говорять про паління, це ж небезпечно до твого здоров'я. Тобто, коли ти жінка, то твоє особисте здоров'я нас мало хвилює, ти ж маєш народити. А коли ти чоловік, боже, це ж твої легені, це інфаркт, це ще якісь історії. Тобто, жінка, вона трошки така людина-функція, так? А чоловік – це чоловік. В нашому процесі євроінтеграції, що має змінитися в законодавстві і що має змінитися просто в нашому повсякденному житті саме в темі материнства, догляду за дітьми і в контексті роботи цих жінок? Насправді, звичайно, питання гендерної рівності, вони на рівні Європейського Союзу якоюсь мірою врегульовані, але велика частина цих питань вирішується на рівні держав-членів. Тобто там тривалість відпустки. Це вирішують окремі держави, це не є якась директива Європейського Союзу, яка прописує, які саме норми треба виконувати. Я би казала, що в контексті євроінтеграції наші такі більші виклики – це не законодавче підлаштування, а, власне, соціальні зміни. Це прийнятність різних моделей поведінки для суспільства. Тобто це подолання стереотипів, це, власне, виконання вже того законодавства, що у нас є. Тому що ми дуже часто думаємо про те, яке нам законодавство треба поміняти. Давайте хоча б почнемо виконувати те, що вже є.
Та? Ось це важливіше, насправді, з точки зору там, глобального впливу на те, що буде відбуватися і в цій сфері в житті суспільства. Зараз, насправді, більше виклики не в плані того, що треба поміняти ще в законодавстві. Там, насправді, не так багато змін залишилося, які необхідно зробити, і вони там більше стосуються не стільки безпосередньо материнства, дитинства, батьківства. Ось, скільки там боротьби з домашнім насильством, реагування на це і так далі, і так далі. У нас більше проблеми з, перше, соціальними нормами, стереотипами, які треба долати, а друге – це виконання вже чинного законодавства. Скільки з наших глядачок знають, куди звернутися у випадку, якщо їх на співбесіді спитали про те, чи вони планують народжувати дітей? Я не знаю. Я вам чесно скажу, я підозрюю, що частина з них думає, що треба написати в Фейсбук народній депутатці. Кажу з власного досвіду, тому що саме так багато хто робить. Тобто має бути тоді роз'яснювальна робота. Якщо таке сталося, то ваш крок один – це написати заяву ось туди, залежно від ситуації, яка сталася. Та? Тобто це треба пояснити для того, щоб це почало впроваджуватися. А написати закони, які не впроваджуються і ніхто не слідкує за його виконанням, це ж не вирішує проблем. Та? У нас може бути ідеальне законодавство, відповідати всім європейським директивам, а при цьому жінка не може на роботу влаштуватися. Тобто тут є у нас величезна прогалина з імплементацією законодавства вже чинного, не стільки з прийняттям якогось нового, великого, яке б кардинально щось змінило. У вас є ідеї, як зробити цю інформацію доступною для всіх, аби кожна жінка знала, що у разі, коли вони питають, чи плануєш ти народжувати в найближчі півроку, їй телефонувати туди. Це ж теж гроші для того, щоб якась рекламна кампанія потужна відбувалася, або це величезна робота, щоб, наприклад, домовлятися із медіахолдингами, аби вони таку соціальну рекламу давали. Як це зробити? Дивіться, зараз, коли ми живемо в епоху єдиного телемарафону, це насправді дещо простіше зробити, якщо є це саме політична воля. Та? Тобто, насправді ж є законодавство про соціальну рекламу, яке дає можливості в адміністративному порядку вирішувати ці питання і розміщувати таку соціальну рекламу. От зараз, до речі, досить багато є в публічному просторі інформація про те, що робити, якщо ти стикаєшся з домашнім насильством. Та? Тобто, навіть якщо ти в інтернеті набереш в пошуковику, досить багато буде таких дуже чітких, зрозумілих описів того, що ти можеш зробити. А що робити у випадку, якщо тебе питають при прийомі на роботу, чи ти плануєш народжувати дітей чи ні? Цього немає. Тобто тут, вочевидь, що необхідні такі спільні зусилля і з боку держави, і з боку громадських організацій, громадського сектору, де були б ці роз'яснення. Що робити, якщо твій алгоритм дій має бути прописаний. Тобто, мені здається, що треба будь-які канали використовувати, тому що цієї інформації дуже-дуже не вистачає. Плюс, звичайно, якісь позитивні історії, на телебаченні ролики, репортажі в новинах про те, що тато взяв відпустку, це дуже добре, тому що це змінює соціальні норми. Це показує, дивіться, він все ще чоловік. Нічого не сталося критично поганого, всі щасливі, здорові, діти вижили, тато вижив, мама взагалі прекрасно вижила. Тобто ось такі історії показувати, це ж теж, насправді, медіа все одно знімають якісь репортажі. Чому б їм не знімати про це? Тобто мені здається, що тут такі колективні зусилля з усіх сторін мають бути держави, приватних медіа, це приватний бізнес, плюс суспільства, для того, аби ці речі роз'яснювати. Ось от по домашньому насиллю, мені здається, що це хороший приклад того, як це спрацьовує. Я не кажу, що у нас вирішені проблеми з домашнім насильством, але суто з точки зору інформування, комунікації, мені здається, що зроблено більше, ніж з точки зору захисту прав батьків на, власне, адекватні умови праці і взагалі функціонування в суспільстві. Тобто тут у нас в цій темі батьківства, материнства виходить, що в принципі держава зі свого боку, законодавчо прописала майже все з нюансами, там є щось недописане, є щось морально застаріле, і тепер питання просто імплементації в наше реальне життя. Я думаю, що наша з вами розмова трошки допоможе в цьому питанні, і я принаймні знатиму, що наступного разу, якщо я змінюватиму роботу, то ніхто не має права у мене питати про мій сімейний стан, про мої плани репродуктивні, тому що це нічия справа, окрім моєї, і наші глядачі теж, я думаю, не тільки це тут собі забрали. Дякую вам, що були сьогодні з нами. Це народна депутатка України Інна Совсун. Дякую.